Привіт, друзі! До вас повернувся Коха. І буду сьогодні проходити Hogwarts Legacy. Всіх ласкаво прошу на мій канал. Приємного перегляду. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і ділитися моїми стрімами. Так, сьогодні дали світло перед стрімом, тому вирішив пострімити. Тобто перед пів п'ятого дали. Рішив пострімити. Не знаю, чи завтра буде світло в цей час, чи не буде. Тому можливо, буде сьогодні стрім, а потім через декілька днів, невідомо, коротше. Так, минулого разу стрім обірвався через те, що вимкнули світло, тому я навіть не пам'ятаю, де я тут зупинився, де проходив тут, і і де воно зберегло насамперед. Так, ну, давайте не будемо гаяти часу, бо треба швиденько грати, поки не вимкнули світло. Ну, я не думаю, що його вимкнуть зараз, ну, тобто, тому що його тільки півгодини назад увімкнули. Так. Ominous? What a mess. I can't believe it. After I last saw you, I went straight to Hogwarts. Before I had time to talk to Black, I heard from Anne. I rushed to Feldcroft and found her with Solomon's body. She was beside herself with grief. Part of her wants Sebastian to face the consequences, another part can't bear the thought of it. I don't want to lose Sebastian, but I don't think we have a choice. Так, і, здається, минулого разу вимкнули світло якраз на цій розмові. Ми вибирали тут, що мені должны видавати Себастьяна, здається, я вибрав. Ну, давайте цього разу так виберу, що не буду видавати Себастьяна. We do have a choice. What good will it do to turn him in now? He clearly regrets everything. He's not going to do anything like this again. We've both heard that before. But we also need to think about Anne. She's lost her health, now she's lost her uncle. Do you really want to take her brother away from her too? I understand what you're saying. Perhaps you're right. As much as I believe that Sebastian should pay for his actions, we'd only be punishing Anne as well. I hope we're doing the right thing. I'll talk to Anne. If it comes from me, she'll agree with this decision. Thank you, Ominous. You're a good friend. Так, да. Lies ahead, we must face it together. Мені цікаво, ми могли б якось поміняти, наприклад, ту подію, коли загинув дядя Себастьяна. Якби у нас ми до цього зробили вибір, воно б помінялося чи ні? Мені оце цікаво. Так, давайте подивлюся, що тут у нас до чого. Тут я все проклацав, мабуть, минулого разу. Я після того, як стрім обірвався і не запускав цю гру. Я тільки раз чи два запускав взагалі Соньку 5-ту. Так, да, я все тут, здається, продав. Давайте завдання виберемо. До речі, там... Ой-ой-ой, кудись не туди поклацав. 90% ми пройшли гру. Так, ну це всі карти виповнити або луни вернути. Коротше, це завдання, які я не знаю, як пройти.
давайте я по головному завданню. Піду і нам... нам в Хогсміт. Так. Уже, блін, забув, як що робити. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. There's Ollivander's. I hope he can help me craft the Keeper's wand. I think I know where we can find Doran. Meet me in the Forbidden Forest and we can tell him about the symbol the Mooncalves made. Блін, прийшов тільки до головного завдання, а нам тут підсунули допоміжне. Ну, давайте, це там треба поспілкуватись. Ну, цікаво ж, чим історія закінчиться. Тому... Тому ходімо сюди. Що це у нас? А, грибочки. А, я не можу пройти. Що за справа? Тепер можу пройти. Але навіщо? Чисто за грибочками? Дуже цікаво, навіщо вони тут розробники робили перекриття, якщо тут окрім грибочків і цих слизняків нічого немає. Ну, ладно. Позбирали грибочки. А, може туди можна було пропливти, і я й забув, що тут можна плавати. Капець, мені здається, я вже вічність не грав. Не тільки в Хогвартс, а взагалі. Що це таке? Сова полетіла? Нічого собі. Прикольно. Хоча, якщо бути чесним, у мене то є портативка PlayStation Vita. І оце вона мене і рятує, коли світла немає. Сідаєш і граєш там. And you say they made it after you placed the moonstone? Do you know why or what it means? Does it have to do with the Snidgets? The breadth of one's knowledge can be as wide as the seas, and yet only run so deep. It's good to see you again, Doran. Did Poppy tell you about everything that's happened? She did, and I am glad to see that you are both safely returned. I did question the wisdom of sending you on a path at a time when that path was unknown at best, deadly at worst. But the acumen of the centaurs is neither personal nor partial. The skies tell us what is to come, and often we do not know what we have seen until it has come to pass. You knew the poachers would try and kill Poppy and me. I did not know, my young friend, but I shall say that I was not surprised. It was in much the same manner that I expected our first meeting. I don't suppose you'd like to start from the beginning. I think Poppy and I could use that. Of course. I find it is often the best place to start, is it not? Many, many moons ago, I divined a series of events. Their meaning long evaded me, until you brought news of the Snidgets and their poacher pursuers. I believe the symbol created by the Mooncalves dance marks the place the Snidgets are hidden. And serendipitously,
I believe that I know the very place. Please, go on. I have seen that symbol only once, on a rock face in the cliffs of the forest. You should make haste there. The snidgets that have been kept there for so many years may no longer be safe. You said you divined a series of events before our paths crossed. What were they? I saw the arrival of a stranger, the threat of an enemy, and the return of an old friend. I believe now that you are the strangers, the poachers are the enemy, and the old friends are the snidgets. I also saw two places tied to these events: the cave with the moonstone and the henge. The latter was bathed in moonlight. What makes you so sure the symbol is where the snidgets are? I do not know. It is what I have read in the stars. Fortunes play out as they are intended. I am merely a messenger. I shall say that fortune favors us today. That you would show me a symbol whose provenance I recognize is not coincidence, but fate. If you're right about this place, then we should make our way there. I shall see you there. We cannot afford to lose the snidgets once again. Так, і куди нам іти треба? Поки що не показує. Оце, мабуть... А, оце... На мапі луна якась. Так, а як туди дістатися? А якщо так? An astronomy table. Should prove useful once the sun's down. Так, перемотаємо час. The meat he's likely studied here. Якась змія. А, це дракон. Нічого собі. Сузір'я дракона. Ну, я так розумію, треба повертатись. Мені здається, ну взагалі ми поспілкувалися і нам нічого не дали, ніякого завдання, а я, пішов за цим, за сузір'ям чи куди воно там. А, нам кудись аж сюди. Not sure how I'd fare in a little place like this.
Accio. Так, поки ніч. Чому б тут ще сузір'я не подивитися? О, якийсь ворон. Так, ну і давайте дочекаємось Поппі. How remarkable. I got here as soon as I could. Did you see the symbol above the entrance? It's the one the mooncalves made at the henge. Of course Doran implied as much, but to see it up there... Could this actually be where the Snidgets are hidden? Let's find out. Doran's waiting for us just up ahead. I'm ready if you are. Can О, you нічого believe собі. it? Actual Snidgets. І I'm Доріан glad сюди we seem прийде. to be a step ahead of the poachers. It is a little strange we haven't heard anything from them. If we're lucky, they're still poring over Gran's research. There was a fair amount. We, on the other hand, had Doran to guide us. Even if the poachers do somehow stumble upon this place, we shall be long gone. А я, здається, в цьому місці вже бував. Якщо не помиляюся. Revelio. Greetings. I hope we haven't kept you waiting long, Doran. Not at all. Then again, it is not I who awaits your arrival. Do you have the Moonstone with you? We do. Good. It is as important to what happens next as both of you are. So, what does happen next? What are these pillars here? A safeguard, I suspect. There is only one way to find out. And as for how to go about that, the two of you may know better than anyone. Так, ну я тут бував, да, я не розумів, як розгадати цю загадку. Я просто тут пробігав. Привіт-привіт, Бодді! Ласкаво прошу на мій канал і приємного перегляду. Так, лунний камінь вставлений. Як справи? Що цікаво розповісиш? I wonder if the pillars move at all. Коротше, їх треба, я так розумію, рухати, але... Куди рухати? Я дивлюсь, тут ще значки якісь, і два із них світяться. Світиться оцей. І, здається, оцей. Треба щось зробити з оцією штукою. Accio. Нічого не відбувається. Тут якась загадка, мабуть. Але яка? А, ні, Perhaps it has to то do with схожий. the Оцей darkness. ось світиться. А тут на цих стовбах нічого не намальовано? Бо я щось нічого не розумію. Accio.
Так, і толку нема з того, що я його туди поставив. Perhaps it has to do with the light in the darkness. Діло в світі, і щось вона там сказала. Та нічого, Бодь, страшного. Стрім теж не запланований, тому що, ну, світло тільки 4:30 дали. І я такий думаю, блін, оце да, світло дали якраз під стрім, і думаю, ну, чому б не запустити. Бо хочеться ж уже закінчити Хогвартс. Так. Нічого не розумію. Давай. І що? Perhaps it has to do with the light in the darkness. Справи в світлі і темряві, да? Ну я все одно нічого не розумію. Ну я розумію, що там світло, але... Може навпаки їх треба ставити десь на цю сторону? І щоб воно перекривало, типа, і отак от світило сюди. Давайте попробую. In the darkness. Угу. А тепер треба... А цю треба сюди. Все зрозумів, мені здається. That did it. Look, Doran, a doorway. Ох, же ще довго до мене доходило. And now, I'm afraid I must leave you. At least for a time. You're not coming in with us. If the Snidgets are here, the herd will want to see the truth of it for themselves. Alec especially. Go on without me. I will rejoin as soon as I am able. Та не кажи, Бодь, мабуть, дійсно ти вже старий. Ну, не можуть же ж просто так суглоби боліти. Я думаю, ти вже дуже-дуже старий. Через це в тебе і коліна болять. Ні, Бодь, ще не налагодили, коли налагодять, я взагалі не знаю. Я на початку стріму казав, що, ну... Невідомо завтра, чи буде стрім чи ні, бо зараз світло є, а потім бац, немає. І графіка теж ніякого немає. It's hard to explain, but the feeling was palpable. At least to me. The sense I get here is of safety and calm. Quite the opposite of the poacher camps. Блін, от погано, що немає озвучки. Вона щось розповідає, а я бац такий і залип, що вона там розповідає. А коли не читаю, то... Коли біжу кудись, то не читаю. Коротше, якось так. Прикольний такий, знаєте, кабінет чи що це. Взагалі прикольні такі от покинуті місця, знаєте, ну, спон там покинуті. Я розумію, що це в ігрі зроблено. Для антуражу, чи як сказати, ну,
Такі от місця прикольні, все ж таки. Хе-хе-хе. 13 століття? Нічого собі. Та мабуть, будь. Судячи з того, як ти цей розповідаєш, що в тебе болить то спина, то суглоби, то, мабуть, ти вже старенький. Дідусь Богдан. Ти цей, мабуть, якийсь маг, який знайшов елексір молодості. Так, а як туди потрапити нагору? Ага, бачу. Ой, блін, не те натиснув. Я вже й забув, як. Ні. Так, а що, може є другий якийсь прохід? Другого я не бачу. До речі, дивіться, скільки цих... як клітка перекладається. Ну і ладно. Не пускає, так не пускає. Клеток багато. Це, мабуть, щоб пташок ловити і сніджитав. А якщо отак от? Ну да, скоріш за все, так і треба було спочатку зробити. Ну, а тут, окрім грошей... А, ні, ще є скринька. І в скриньці якась колекційна картинка. Я буду намагатися стрімити в залежності від того, чи буде світло, чи ні. От бачиш, як сьогодні дали світло, мені іноді просто, з одної думки на другу переключаюся. Першу докажу. Сьогодні дали світло, от я і вирішив, що чому б не пострімити, бо й самому хочеться пограти, і, знаєш, я аж сумую якось за стрімами, іноді так якось сумно без них. І цей... Другу думку хотів сказати. Мені іноді дають світло то в 7, то 8 годин. І, я вже думаю, пізно, стріми робити. Ну, це не постійно так 7. Вони по-різному вмикають світло. Коротше, графіку як такового немає, щоб однаково. І той, що хотів сказати, може, як-то взагалі попробувати на іншу годину назначати стріми, але це не факт, що на ту годину буде світло. Взагалі хотів спитати, чи зручно... Та йомаю, де ж цей... О, нарешті. Взагалі хотів Бодь спитати, чи зручно о 5 годині дивитися стріми. Може взяти їх переробити, наприклад, на 7 годину чи на 8 там. Отак от. Ну, взагалі було б мені зручно, наприклад, з 9. Я що так стрімлю з 5 години, тому що мені потім стрім закінчується, і я після стріму йду на пошту. Мені так зручно. Пошта працює до 9 годин. Тобто... Так, вона там казала, що там. Це є. Взагалі,
Може з 9-ї робити? Диви, в 9-ту... з 9-ї починається стрім, 9-та, 10-та, в 11 закінчую. Ну це вже пізно, мабуть, буде. Мені здається, це реально буде пізно. Так, а може туди сходити? Та, блін, що ж він у мене невидимий? Revelio. Lumos. Як він невидимим у мене став? Я вже забув. Incendio. О, нарешті все, він Revelio. перестав бути невидимим. Accio. Incendio. Accio. Wingardium Leviosa. Та йомайо, стався ти вже на місце, о. Incendio. Accio. Wingardium Leviosa. Ми ж взагалі домовлялися, що я буду після Хогвартса цей Daylight проходити. Так що, якщо буде світло, Wingardium Leviosa. то по можливості я буду проходити Daylight. Accio. Wingardium Leviosa. Glacius. Ух ти, Of course. How clever. прикольні двері відчинилися, але треба пройти сюди, тому що тут теж щось є цікаве, мабуть. Отак. Lumos. Incendio. Revelio. Whoever built this place certainly liked to read. And the books are all about creatures. Your gran would love it here. She would. I can't wait to tell her all about it. Lumos. Lumos. От повторуха муха. Я Люмус, і вона Люмус, сказала. Повторяє за мною. Lumos. Зрозумів, Бодь, зрозумів. Ну, я просто думав, може поміняти якби б час стрімів. Look at this place. Ну, мені поки що і так зручно, тому я так і стрімлю. Але через те, що немає світла, це вже другі питання. Просто може, наприклад, дадуть не о 5 годин світло, а о 6, наприклад. What was that? Чому б не почати? Certain. You've made a mistake. Rookwoods don't go down easy. Protego. Incendio. You're not getting Shall we finish what we started? Avoiding back for more? No, not the brightest child. Foul vegetable! Protego. that was the Horn Town Hall.
О, а ось і допомога. The fight is only just. The land returns. Anything better to do? Are you even trying? Miserable. Incendio! Everyone gets lucky now and then. Incendio! Так, зараз повідповідаю. Тут у мене бійка. That was an incendio! Too Was that meant to be an attack of some sort? Gotcha! Arrest them! Confringo! That's it! Incendio! Incendio! Thought you had me there! That's the best you can do! Now you're just getting on my nerves! Incendio! Levioso! Ух ти, блін, в спину, оце залетіло. I think that was all of them. А, блін, я думав, ми її завалили. Unharmed. Revelio. Had hoped to return before it was too late. We're fine, but if you hadn't got here when you did, I led them here, Doran. Against your kind. I am glad to have witnessed this. I now believe all that Doran told me. They are the ones I saw, Alec. Finish your work here, brother. All the events you divined have not yet come to pass. Так, позбирав все тут, здається. Так, привіт-привіт, Саша. Ласкаво прошу на мій канал, приємного перегляду. У мене справи добре, ну, незважаючи на те, що в мене постійно нема світла, а так справи все добре. В тебе як справи? Давненько тебе не було на стрімах. На 7 поміняти? Ну, не знаю, Боді, я ще подумаю. Може на 7, але з 7 до 9, ну, мені б так би зручно було б на пошту ходити. Та, мабуть, поки що так і залишу. Вот. Хай так поки що і будуть. А там подивимось. Ну, з 9 до 11 це вже пізно, я так думаю. Ось. Ну, подивимось, коротше.
Це в тебе, мабуть, сон був, Бодя, на велике-велике майбутнє. Через багато-багато часу, коротше, якщо буде так постійно вимикатися світло, то дійсно вийде Stalker 2, і я його заміню Дайлайтом, тобто Дайлайт заміню Сталкером. Це ти вже, у тебе віщий сон, який з майбутнього. Не знаю, я не пам'ятаю, вже багато часу пройшло, і я не рахував, до речі, баги. Я пам'ятаю, що їх там багатенько було, особливо під кінець там багував цей Long Dark, але я не пам'ятаю. І не кажи, Бодь, не кажи. Я це тільки що, да, сказав. Ну, ти, точніше, раніше написав, а я тільки зараз зміг відповісти. Да ладно, і що тут сніджити? There they are. Now, all that remains is to break the charm. You want us to? Та й капець вона сіяє. I only ever wanted to see them safe, which they are. You should do it. Давай, бомбарда, щоб вони бахнули. Хе-хе, дивіться, які вони прикольні. Merlin, they're lovely. Це ці Angry Birds. Now, they can't care for themselves, and surely once word gets out of their reappearance. No harm will come to them. The centaurs will see to that. You have my word. Thank you, Doran, for helping us to find them and to fight for them. It is you who deserves the merit, child. You did what the poachers would never have. Remember that. Ех, аж прослязився. Де мій соплявічок? Allow us to carry the mantle from here. If it's all right, Doran, I think I'd like to stay behind and spend a little more time with the Snidgets. Прикольна місія. Така, трішки була скучновата по початку. Це в минулих стрімах. А сьогодні така, ну, прикольна, реально, мені сподобалась місія. Так, я давайте повідповідаю. Вибачаюсь, тут відволікся. Привіт, Компошер. Ласкаво, прошу на мій канал. Приємного перегляду. Так. Ну, звичайно, Саш, модери у мене золоті. Вони знають все наперед. Так, Саш, у мене відключення світла постійно, тому стрімів дуже довго не було. Так, давайте пошарюсь тут. Як Компошер скаже, лут заради лута. А хто вже скриньку відкрив? Чи це не скринька, це якийсь цей
диван був чи щось таке. Ну, прикольно, прикольно. Я хотів на початку сказати, а як сніжити не вилетіли звідси, а потім то вже побачив, що тут було заколдовано цей гніздо. О, згадав, як воно називається. Так, ще якусь шмотку знайшов. Тут десь картина була, знайшов, да. Все. Тут цікавого нічого нема. Да, Бодя, ти все вірно кажеш. Я давно її проходив, і я, знаєте, я, по-перше, їх не рахував, ті баги в лонгдарків, а по-друге, ну, блін, дійсно я забув. Воно... Так, давайте виручай кімнату, щось прокачаю. Зелье Эрдус дает вам невязимость и отражает летящие в вас снаряды обратно в сторону врагов. Давайте це прокачаємо. Я вже, коротше, саме, що мені потрібно було, прокачав, а далі таке ото качаю, ліж би качати. Так, цікавого нічого не знайшов. І давайте по головному завданню. Ай, блін, мені треба спочатку звідси вийти, потім тільки карта відкриється. Я не можу звідси телепортанутися. Навіщо таке зробили? Це незручно. Але все одно мені ця локація сподобалась. Дуже круто зроблено. Баг зі звуком? А, це да, це був конкретний баг. І я пам'ятаю такий баг. І що там, можна було якось виправити цей баг з цією озвучкою, чи ні? О, все, вийшов з цієї печери, тепер можна переміщатися. Переміщатися по завданню. Де карта? Карта тут. Хогвартс, Хогсміт нам потрібен. О, зайду провідаю Поппі, чи який там. Ну, коротше, свою крамничку завітаю. What are you up to now? Вона завжди рада мене бачити. It is wonderful to see you back. О, бачите, я ж казав, що вона рада. А, Пенні, а я Поппі кажу. Perhaps today you have something you'd like Penny to sell for you? Так, це треба було в цю виручай кімнату завітати. Це продам. Це продам. Хай побуде поки що. Penny wishes you safe and wondrous travels. О, бачите, нам знову гарного дня побажали. There's Ollivander's. I hope he can help me craft the Keeper's wand. Так. Hello, Mr. Ollivander. I wondered if you might be able to help me with something. Good to see you, my young Ravenclaw friend. Allow me once again to express my family's gratitude. They were pleased to learn that the wand Richard Jackdaw disappeared with those many years ago had been located, even if it was somewhat unusable. Glad to hear it. Now, I received an owl from Eleazar, Professor Fig. He was a bit cryptic, said you need to have a special wand crafted, that you'd bring me the materials. Yes, sir. I have them here. Oh, my. How extraordinary. Remarkable design. I will be honest, I have never crafted a wand in this fashion. Repaired broken wands, of course, but this is something else entirely. Keeping me on my toes, aren't you? I think I can work with what you've brought me. Let me see what I can do.
Було б прикольніше, якби показували, що саме я приніс, що я йому дав за інгредієнти. Це було б цікаво. А бачите, вони так, типа, о, цікаві інгредієнти. А що за інгредієнти? Даже він мастерить паличку, не показують. Ну так, бачите, якось. Ого, а що воно дрожить все? It is done. Прикольна паличка. Дякую, хоч і її показали. I've never seen a wand like this before. My suspicion, as Professor Fig implied in his letter, is that it serves a unique purpose. I doubt you shall find much use for it otherwise. I understand. Thank you, sir. I'm afraid you're on your own. I've ensured that we have a moment to ourselves. Oh, come, come. No need for such theatrics. In light of what Ranrock now knows, you must agree that our interests are aligned. Our interests will never be aligned. You would let goblins take what is rightfully ours? The final repository belongs to wizard kind. We would be fools not to work together. What's that you've got there? Might this sudden visit to the Wand Maker have something to do with our mutual pursuit? I have no idea what you're talking about. That repository is my birthright! Charles Rookwood wouldn't have wanted you near it. The arrogance. Should have known better than to try and reason with a child. I've always said, children should be seen and not heard. Блин, детей должно быть слышно, но не видно. Це, блін, десь було таке вже. Світло буде. Дякую за донат, Саш. Буде світло колись, коли не знаю. Блін, не дають навіть почитати мені ці коментарі. Я вибачаюсь, я зараз їх перевалю тут і повідповідаю вам, добре? Ух ти, блін. Провтикав. Want to look up? Oh, how delightful. Potato, novice luck. Expulso. Giant boy. Accio. I'm just warming up. Я як перекати поле. Це цей, фішки з Dark Souls'ів. Кататися по полу.
А мені і кулемет тут не потрібен. Закидую їх всякими цими ящиками. This has become personal. Look what you've done! You find out! You die for that. Expulsion! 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 Quite conductive, aren't we? Try dodging this lot. Expulsion! You should have joined me. Так, зараз, мабуть, з цим типом буду битися. Ну да. Ух ти, блін. Таке вперше в цій грі. Оце він Абада Кедабру мені лупанув. Ух ти. Come on, too afraid to fight back? Rookwoods don't go down easy. Don't think you're going to get out of this alive. And in the clouds, this one. I hope you have your affairs in order. Arrest the momentum. To your knees. Levioso. Accio. You're no match for me. А чого в нього життя не показує? Він безсмертний? А, ні, завалив я його. Оце прильот. Incendio. Accio. Potato. Incendio. Levioso. I know your kind. You weaken quickly. Ото я в польоті хлібанув этот сиропчика. You can't hold out forever. Rookwoods don't go down. Oh, forever. Glacius. None of it's luck. Bringo. Protego. Slow. I'm not done with you. That's the best you can do, is it? Bringo. Potato. Very good.
And the best you can do. Was that meant to be an attack? Incendio! Benito. Confringo! Don't you fight for me! I know you're kind. You weaken quickly. Ух ти, блін, зараза. Confringo! Arrest them momentum. Incendio! Arrest them momentum. Who goes there? Another pitiful beast caught in my trap. Confringo! Arrest them momentum. Confringo! Protego! Incendio! Hack Confringo! Rookwood! Protego! Arrest their momentum. You can't hold out forever. Confringo! Are you even arrest them momentum? Protego! Novice luck! Ну це капець, це жорстка бійка. А що, він на драбину збирався залізти? Навіщо? Він уже драпає. That's just the beginning. Protego! Confringo! You survived longer than expected. You'll need to be quicker than that. Too slow. Confringo! Everyone gets lucky now and then. Potato! Confringo! So much for momentum. Potato! I'll have... He's had all best Confringo school these days. I'm just... Ой-ой-ой, не те. Levioso! Incendio! Добряче прилетіло. I've never seen such magic. Rookwood don't get Confringo! Ah, how delightful. Accio. Potato, come on. Too afraid to fight back? You dodged an attack. I know you're kind. You weaken quickly. Potato, don't think you're going to get out of this alive. Confringo! You're gonna have to stop that. До речі, в цього Руквуда цей білий щит, я такий, здається, вперше бачу. У всіх то синенькі, то жовтенькі, а там взагалі білий. Фух, завалив. Це капець, скільки я його валив.
Що, все йому хана? Невже? I can't believe it. Rookwood's reign is finally over. I'll need to send an owl to Natty right away. For now, though, I need to get back to the map chamber and tell Fig what happened. Так, давайте повідповідаю. Так. Нічого цікавого, чесно кажучи. Ну, я з тим мужиком згоден по поводу, що вони надоїли зі своїми сиренами. І не тільки з сиренами. А ти це що, загубився, слідопит? Так, а там на горі нічого? Нема ніякого цікавого луту. Ну, монетки це таке. Це само собою. А от скринька це вже буде цікавіше. Revelio. Aloha Mora. Arrest them. I'll look after you. Revelio. Так, спіймав пушишку. Плюс 1 мені пушишка. Так. Є, до речі, дуже цікава така ачівка. Зараз подивлюся. Я не знаю, може вона і не цікава. Так, досягнення. Я вже забув, де тут досягнення? Де досягнення в цьому? В PlayStation. На Соньки. Так, знайшов досягнення. Так, ізучіть ці язик. Дивіться, до речі, 38% тільки має досягнень. От, фліп-пенда на любой корові. Що таке фліп-пенда? Мені просто от цікаво, що буде, якщо я це зроблю. Давайте подивимось, що таке фліп-пендо. Аресто, Глоціус, Левіосо. О! Я, здається, зрозумів, що це. Давайте поставлю кудись сюди. 10 раз фліп-пендо. Бідна корова.
Ну це так, знаєте, фігньою пострадати. Ай, блін. Її зараз знудить. Це бідолага. О, все, отримав досягнення. Перевернув 10 разів корову. 40%, до речі, людей цією фігньою страдали. Тобто отримували досягнення. це... І не один я такий, знаєте, приколіст, можна так сказати. Ну це ж не знущання, це чисто корова на каруселях. Так, давайте нам Хогвартс потрібно. І знову ця зараза не показує, що тут є. Де цей телепорт? Отак от не показує ця штука. Давайте я трішечки прогуляюся. Давайте сюди десь. Може я ще знайду один ключик, бо потрібен цей ключик. Давайте прогуляюся. Звичайно можна, Саш. Сходи на базарі, візьми. Продаються такі ці плащі. Жартую. Це, до речі, не плащ, це... О, тут двері постійно були відкриті. Це капець просто. А я й не знав. Це не плащ, невидимка, це цей. У нього закляття таке. О. Він каже Алло Хамора, а мені кажеться Алло Гамора. Коротше, він, мабуть, Гаморі із Стражей Галактиці дзвони. Опача. Тут я ще не бував. Ну, логічно, тому що цей закритий був прохід. Да ладно, і що тут? А, і ми до дзвіниці прийшли. А ось і ключик! Ура! Я знайшов. Ти куди? Стій! Please meet me as soon as possible. I received an interesting hour from Joanna Bickle about Harlow. Так, от мене ключик смотався, поки я читав записку, що там мені Савіну почту, короче. Так, а де ключ? Ага, ось і ключ. Останній ключик, нарешті. Я, до речі, не думав, що я його тут знайду. Блін. Промазав. Єсть. Так, виходить жетон, я все, останній забрав жетон, тепер їх треба повернути, і я щось там повинен таке круте знайти, що я офігею, мабуть. Так. А я бував в цій кімнаті? Не бував, раз там цей. Так, що у нас тут намальовано? У нас тут намальована оця шня. Вийшла? Вийшла? Ну...
Хоп. От хитрожопий. О, все, тепер відкрив. Так, і ще мені треба... Ще мені потрібно на низ збігати. Подивитись, там теж, здається, є такі двері, які треба відчинити за допомогою тієї штуки. Так, ось вони, ці двері. І тут коник намальований. Коник у нас... Дивіться, тут навіть на полу зробили. Revelio. Іспитання виповнені. Розкройте секрети Хогвартса. Якісь... Я розкрив всі секрети, чи що? Прикольно. Ну, не всі, я думаю. Тому що... Ще є секрети. А я, як завжди, коротше, від головних завдань взяв і відволікся, коротше. Не можу я взяти отак от просто і пройти без відволікань. О, десь на дворі. Метелик. Ого. О, дивіться, я знайшов. Чисто випадково зайшов сюди і знайшов метелика. Нормас. По суті, в принципі, відволікся, відпочив так від завдань. Від перестрілок. А, тут просто 2 проходи. Нормально. Так, давайте завдання виконаю. А, ще один секрет Хогвартса залишився. Я 2 секрети якихось розкрив. Ще один, мабуть, якийсь конкретний секрет такий. Так, треба їх віднести, ці шняги. І що ж за них дадуть? Щас якусь грандіозну круту штуку дадуть. Або ні.
Another house token for the house chest. Блін, а нельзя одразу всі викласти? Ви що, іздіваєтеся? This Daedalian Keys challenge is coming along nicely. Та ну да, іде неплохо поиск ключів, я їх вже всі знайшов. That's it. I'm making good progress with those tokens. Жетонов все прибавляється, ну да. Це прикинь, він з кармана їх достає. А, ну це ж магія. Another house token for the house chest. Та Here we капець. go, the last house token. Time to see what's inside. Нічого внутрі, я думаю, зараз тут якась фіга буде. Та-дам! Ну? Well, look at that. Thanks goes to the former headmistress, Eupraxia Mole. Так, щось мені показало, я провтикав, що мені там видали. А, ну типа старинная школьная форма Когтеврана. Нормас, в принципі, прикольно. А давайте я її... вона є в мене, її можна одіти? Чи і так ото... Ні, це чисто було в цей... Блін. В колекції її втулили. Я думав, її можна було вдягнути. Коротше, зря потратив час. Давайте, що там. У нас 2 допоміжних завдання. Поспілкуватись з Натті і з Поппі. Давайте по черзі з Натті. Тут 28 рівень, тут взагалі без рівня, неважливий рівень. Ну, ключики знайшов, уже навіть нема сенсу бігати туди-сюди. А, єдине, що луни треба знайти. Не вистачає трішки лун. Just the person I was hoping to see. I see Doran finally convinced you to leave the Snidgets. If anyone can keep them out of poacher hands, it's the centaurs. And I wanted to thank you. When the poachers ambushed us, it was nice not to face them alone. Of course. It's the sort of thing friends do for each other, isn't it? I suppose so. I am glad you came to Hogwarts. It's already been my best year. I wouldn't want a repeat of Horntail Hall, of course, but I did enjoy the 3 broomsticks. Had no idea how lovely it was there. Had you never been to the 3 broomsticks? I used to spend most of my time with Highwing, and well, I don't know how Serona feels about hippogriffs popping in for a butterbeer. Highwing's the only one I would have gone with. Or Gran, of course. Nothing wrong with that. Highwing's good company. She is. Although I am beginning to see the appeal of human friends. It was nice to talk about my parents and Gran with someone. And share Highwing. I don't suppose you've heard anything from your parents, have you? I haven't, but I'm perfectly fine with that. Does your Gran know that we found the Snidgets? I couldn't hold it in any longer. I told her everything. She was livid that I'd been anywhere near the poachers, but she confessed that she was rather envious about the Snidgets. It has all been a pleasure, Poppy. Do try and stay out of trouble. Don't know that I can. We've taken on poachers twice now, successfully. I rather think you've helped me develop a taste for it. And with centaurs as allies, I might actually go looking for trouble. You and I should meet for a butterbeer soon. Perhaps Highwing can join us? Так, ну... О, любительниця тварей. Я отримав досягнення.
Прикольно. До речі, давайте подивлюся, а то я так про... Та ще багато, ще багато. Ці, до речі, завдання, ачівки отримуються, коли за різні факультети проходиш. Отак, в принципі, ну, я про ті 3. А так, взагалі, багато я ачівок отримав. Так, щось Бодя там видаляв, як завжди. Давайте наступне завдання, там щось допоміжне. Оце ось. Хоп. Так, ого, далеченько. О, до речі, тут і статуетка Демідески десь в цьому домі. Зараз я її спробую забрати. It's like a place right out of a storybook. Revelio. Мені їх, здається, небагато залишилося, цих Демідесок. Признавайся, тітка, в тебе Демідеска десь тут? Так, а де вхід до цього будинку? Revelio. Не знаю, я не бачу Демідеску. Дядька, що з тобою? Тобі погано? А, п'яний, мабуть. Хряпнуть чого-небудь такого крепкого, міцного. А, ти когось забанив, да, Бодь? А, да, точно, я провтикав. Дякую, Бодя, красавчик. Я просто дивлюся, Бодя видаляє повідомлення, а це ти видалив того чувака, мабуть. Дякую, Бодь, красавчик. Вдячний тобі за те, що ти поганих людей видаляєш. Їм тут не місце. У нас тільки хороші люди. Так, компоушера нема. Тоді буду читати записки. На жаль, його цей не усиплю сьогодні. Дорогой Лоен, надеюсь, у тебя все хорошо. Мой милый брат. Я была рада получить твое письмо и узнать, что нового в семье и как идут дела. У твоего умницы жены... у твоей умницы жены. Тьфу, блин, давно не читав я записок, тому вибачаюся. От ее последних экспериментов прямо-таки дух захватывает. И я не преувеличиваю. Ни разу не слышала, чтобы в зелье вечного облака добавляли жидкую ртуть. И все же, меня несколько тревожит и испарения, о которых ты рассказывал. Лана уверена, что они не причинят вреда. Впрочем, кто я такая, чтобы рассуждать на эту тему? Мне зелеварение всегда с трудом давалось, как ты знаешь. Безумно по тебе скучаю и жду, не дождусь совместного отдыха на море. С любовью, Гарриет. Тут ее мое. Гарриет. Еще одно письмо. Моя сумасбродная Гарриет. Как было мило с твоей стороны прислать письмо. Очень мило. И письмо милое. В доме творится какая-то чертовщина. Почему стены двигаются? Дети тоже это видят. Мы с Лианой решили, что лучше пока остаться в погребе. В холле слишком много тумана. Лиана сказала, что напишет тебе, но она даже не может держать перо. Я уже писал, что у тебя очень милое письмо. Если найду Архимеда, отправлю его с этим письмом к тебе. Я уже давно его не видел.
зато вокруг дома вьется огромная белая летучая мышь. Странно это. Где мои ботинки, Лоен? Да він нахрюкався, дивіться. От, блін, мужик. Осліпнеш. Це тобі не фіглі-міглі бухати. У нас знатоки кажуть, що сліпнуть від бухла. Так, а тут ще якийсь про... А, ні. Чи да? Там якийсь прохід. Revelio. Так, я перемотав до ночі. Тому що Демідеску треба ночі, типа, шукати. Incendio. Revelio. Може вона тому і не показується, тому що день зараз. А, здається... О, все, бачу. Да, дійсно, днем її не видно було. Чи то замок світиться? Не розумію. Ні, не замок. Це Демідеска. Mine now, Demi guys. Все. Демідеску знайшов. Ого, дракон. Це після цукерки. Так, і я вибачаюсь, знову від завдання відволікся. Найшов рукоятку палички. Тут якусь рукавичку. Так, але я не це хотів подивитися. Я хотів подивитися... У мене 5 демідесок. А по завданню... Ну, походу, я всі зібрав демідески. 5 плюс 7 – 13 же ж. Ну... Чи 12? 12. Блін, туплю. 12. Тоді ще десь я... Ще десь отут демідеска була, да? Да. Статуетка демідески отута. Давайте я вже злітаю. Чи ні? Чи злітати? Так, а що ж злітати? Треба ж цей встановити. Указатель. Я, до речі, так вирішив подивитись, може десь тут ще щось є. Ну, я не думаю, що вона... Ну, тут знайшов демідеску. Тут знайшов. Коротше, виходить, де я бував, я скрізь познаходив їх. А от там я не бував, тому і не знайшов її. Тут знайшов. І тут знайшов. Я і тут бував, нічого собі. Коли я встиг. Давайте отак от. На жаль, я туди переміститись не можу, тому що я там не бував. I should investigate. Ух ти, дивіться, як красиво. А, я тут пробігав. Я тут пробігав на тому. На отой тварючці. Як вона там називається, забув. Ой-ой-ой, пролетів. Та, блін, де вона? А.
Капець, я розучився літати. Я взагалі не попадаю в них. Revelio. О, одразу знайшов. Чим-то змахує на грабіжника. Заходить в будь-який дім. Бере, що йому потрібно. Це капець просто. І тут ще завдання. Що, беремо? Беремо. Я знаю, що ви вже хочете, щоб я її завершив. І не брав завдань ніяких, але... Але давайте візьму. Все ж таки. Де воно? Ага, о, все, бачу. The Ashwinders cannot be allowed to run roughshod over our way of life. Is everything all right, Madam... Olivier, Madame Olivier, and no, everything is not all right. The vermin known as the Ashwinders have infested nearby Clagmar Castle, disrupting not only our sense of peace, but our valuable trade. It appeared that they were finally going to slither away until Sylvanus Selwyn arrived. Sylvanus Selwyn? Head rat. My guess is that if someone were to take out Selwyn, the rest of the Ashwinders would disperse. But Selwyn is a skilled wizard. I certainly can't take care of him myself. Believe me, I wish I could. I'm at my wit's end. Sylvanus Selwyn? I thought Victor Rookwood headed up the Ashwinders. Selwyn's one of Rookwood's lieutenants. Not quite as terrifying as Theophilus Harlow, but a menace nonetheless. Where is Clagmar Castle? Clagmar Castle's along the south coast, south and to the west of here. What's so dangerous about the Ashwinders? They're not your typical thieves and extortionists. Not that typical thieves and extortionists are lovely company. They would not leave poor Bella Navarro alone. She'd given them everything, but still they kept threatening her. She was ready to go back to her family in Italy, almost lost her livelihood. They are ruthless. I could take care of Selwyn for you. Goodness, no. I'd never ask a student to confront Selwyn. But I'm offering a nice bounty on his head. Feel free to put the word out. I only want Cragcroft to go back to normal. I'm tired of living under the thumb. Так, і куди мені? А мені аж сюди. Коротше, що так на метлі летіти. Я... Сюди нікуди переміщатись виходить. Так, і треба сюди зайти, щоб я потім зміг сюди переміститись. Sounds as if Sylvanus Selwyn has to go. You found the blue flames. Revelio. Well done. Keep an eye out for the Lord of the Shore. I shan't say more.
Да, ну що, ну світ тут дуже красивий. Оце мені що подобається. Великий і відкритий світ. Але ж, блін, ну... Не знаю, скрізь не полазиш. Мітла з'явилася, все. Літаєш. Ну що, в гущу событий? This looks like the spot from the tree. You'll want to defend yourself. Ух ти, блін. Оце мене заморозили. Прикольно, хтось запустив молнію і сам свого завалив. I'm not done with you. You little coward! Коротше, ніхто не очікував, що я на мітлі спущусь туди, да? Понаставляли по бокам багато противників, а я їх обійшов, виходить. Might want to look up. Incendio! Quite conductive. Ого. I'm not a proper lifer. Accio! Petrificus totalis! Petrificus totalis!
Levioso. Та йо-моє. I'll bet that one hurt. Revelio. Багато в них тут грошей валяється. Нікому не потрібних. В смислі, вони мені потрібні? I've heard. Так, а я, до речі, я хотів цей. Відкрити цю штуку, щоб переміститися. Тому поки що назад. Та йо-моє. Revelio. I don't like the looks of that encampment. Вай, я на мітлі сюди перемістився. Сідай, сідай. О, нарешті. Оце, я думав, я там застряну. І сісти не сідає, не дозволяє, і це, і вилетіти ніяк не можу. Revelio. Я тебе врятував, тітонька. Selwyn has been taken care of. You defeated Selwyn? Merlin's beard. A student took down one of Rookwood's top filth. Then I suppose this bounty is yours. Well deserved. Ну, хоча вона на тітеньку взагалі не похожа. Вона більш на якогось, знаєте, підлітка там 18-річного, якби тільки не волосся. I'm glad I could help protect Cragcroft from the Ashwinders. The thieves will finally leave us alone. Thanks to you. You're welcome in Cragcroft any time. It's such a pleasant place when it's not being threatened by Ashwinders. Так, мені треба було сюди кудись. А, це ж ще треба було з Неллі поспілкуватися, віддати їй завдання. Блін, от я затупив щось. До речі, там небагато залишилось цих. Та і паличок ось небагато, і злодіїв небагато. Ну, речей, да, речей ще нормально так.
Are you ready to finish Harlow? I'm ready to finish Harlow once and for all. What is your plan? I received an owl from Mrs. Bickle. She wondered if we were having any luck going after Harlow. Suggested we could gather evidence from a friend near Manor Cape. But she warned us to stay out of it. Was rather adamant about it. Precisely. Harlow knows that we saved Archie, and that we rescued Mr. Rabe. The letter didn't come from Mrs. Bickle, did it? I do not believe it did. Harlow intends to ambush us. But now we have the upper hand. We can prepare. We are stronger than Harlow, and he knows it. That's why he's resorting to this sort of trickery. We must go. Agreed. Let's finish this. Brilliant. Harlow's reign ends today. Perhaps we ought to inform Officer Singer of our plans. I already sent her an owl to let her know that we were following a lead given to us by Mrs. Bickle. Are you concerned she might tell your mother? Indeed she will, but so be it. I am tired of hiding it from her. My mother needs to understand that I will not be safe from the Ashwinders until everyone is. I shall pursue them until they are finished, and I think she knows that. As do you. That I do. Ух ти. Прикольний маєток був колись, мабуть. I sense he is close. Where is he? I do not know. You should look around. Animal children, walk right into us. Incendio! Don't go down easy. I regret that. Expulso! Incendio! Levioso! Expulso! Protego! My best work, I'll admit. Stupid one! Incendio! You will not survive this fight. Incendio! That was time. Protego! I'm here done. That's just the beginning. No! Spear! What was that? Expulso! Incendio! Petrificus Totemic! Incendio! Expulso! Potato! I've seen better! Come! Incendio! To your knees! Protego! Expulso! Ого, що це за ставка? А. Я думав, зараз якийсь ворог буде жорсткий. And her excruciatingly loyal companion. You two have done quite a bit of damage to my business interests.
But I must grudgingly give you some credit. What was once a mere annoyance has become remarkably problematic. Fortunately, I pride myself on my problem-solving skills. Якийсь злий такий. Ashamed to see such potential go to waste. Блін. This will not end in your favor. Do you want to concede now? Must we prolong this? You fight like a muggle. You're not even trying. Ashamed to see such potential go to waste. Expulso! Come now, you can do better than that. А чому він тільки в мене стріляє? В неї не хоче постріляти? You fight like a muggle. You're not even trying. Do you want to concede now? Must we prolong this? This will not end in your favor. Levioso. You fight like a muggle. Potato. Ashamed. Such potential goes to waste. Та що це таке? Він заглючив? Да ну блін. О, він з'явився. Я думаю, він заглючив. Думаю, нічого собі. Бувало, але такого ще не бувало. You fight like a muggle. You're not even trying. Accio. Ого. Do you really believe that you are somehow in control here? Do you want to concede now? Must we prolong this? This will not end in your favor. Go now, you can do this. Potato. Що ж вони такі всі живучі, а? Ой, зря, блін. Там його добити чуть-чуть залишалося. Ой, блін.
shame to see such potential go to waste. You fight like a muggle. You're not even trying. Come now, you can do better than that. Glacius. Gotcha. Accio. Glacius. Expelliarmus! Potato. This will not end in your favour. Expelliarmus! Descendo. A shame that the potential goes to waste. Leviosa. You're not even trying. Potato. Да що ж він такий живучий, а? Glacius. Accio. Prolong this. Glacius. Accio. The potential goes to waste. Leviosa. Accio. You're not even trying. Incendio. Glacius. Accio. Expelliarmus! Expulso! This will not end in your face. You fight like a muggle. Accio. Блін, завтикав. Come now, you can do better than that. Can't you? Недалеко щось він телепортанувся. Do you want to concede now? Must we prolong this? Accio. This will not end in... Expelliarmus! Так, щось я вже втомився, бліна. Вже провтикую його удари. You're not even trying. Glacius. Come now, you can do better than that. Can't you? Accio. Descendo. Ух, і наконець, як красиво. Оце ж макнув. Слухайте, а реально раніше не було цих приколів? Спочатку, здається, трішечки було. З оцих абадакедаврами. Та паличку уберіть у нього з руки, ну що це за фігня? Така Круціо, це ж не смертельно, здається. А, ну да.
Вона все. You are up for a visitor? Yes, mother. I feel fine, and it will do me good to see my friend. Very well. But do not overdo it, Natsai. I know, mother. Ну да, все типа нормально, їй тільки трішечки шандарахнуло, та і все. Навестите Натті в больничном крилі. А я, блін, де? It is good to see you, my friend. My uncle knows Kagawa, so I can't imagine I would. I'm glad to see you're doing so well. I am doing better than it appears. I am only here because my mother insisted, just to be safe. I was relieved when she told me that you were all right. Only because of you. How are you feeling? Well, I've had better days, but Nurse Blaney says that I am on the mend. I'm sorry, Natty. It's my fault you got hurt. What? No. Do not blame yourself for this. The moment that I saw Harlow aim his wand at you, well... You did what came naturally. I suppose it was instinct. Yes. I could not simply stand there and let you get hurt. Then I shouldn't feel guilty. Of course not. There was nothing that you... Oh. Oh my. I cannot believe that it took me this long to see it. He made a choice. Based on instinct, my father, you, my friend, are no more to blame for my injuries today than I am to blame for my father's sacrifice years ago. From what I know of him, it seems there's a lot of your father in you. That's very kind of you to say. I hope that you are right. This has all been a bit much, hasn't it? Taking down Harlow and the rest of Rookwood's lot. But we have done it. Rookwood is dead, Harlow is on his way to Azkaban, and the rest of them are on the run. A few of the dregs will still be about, fighting for their lost cause. But Rookwood's enterprise has fallen apart. Everything is safer now because of us. Because of you. Thank you, but we make a formidable team. You, my fellow traveler, have enriched my time at Hogwarts beyond anything I could have imagined. Thank you. I believe your friendship to be one of the most important in my life. Thank you for coming to visit me. It is always good to see you. Так, і ще одне завдання виконав і отримав досягнення караюча газель. Газель це животне, це не машина, як ви подумали. А то ви вже, я думаю, уявили собі, як газель карає всіх. Газелька збиває на остановці всіх людей. Жартую. Не хвилюйся, Бодя, все буде добре, вона не вмерла. Так, навіщо ти плакав, вона не вмерла. Ой. Але все одно, да, дійсно таке, знаєте, сумненька така історія. Так. Aloha, Mora. Так, тут часу вже небагато залишається до закінчення стріма. Давайте я віддам деякі завдання. Прикольна у когось кімнатка. Реально прикольно. Знаєте, така затишна, маленька і нічого зайвого. Це якийсь, мабуть, тут вчитель живе. І злий портрет. Так. Школа чародейства и волшебства Хогвартса. Больничное крыло. Дежурный целитель, медсестра Норин Чиррей. Имя пациента Тасмана Маклаген. Предположительно. Возраст 13 лет. Примечание. Пациентка вошла в лазарет без головы. Нормально. Ничего себе, пациентка зашла без головы. Проведя переключку в спальнях и не получив никакой помощи от директора, мы заключили, что это, по всей видимости, Тасмана Маклаген.
Несмотря на очевидные коммуникативные сложности, мне удалось установить, что бедняжка страдает болезнью исчезновения. Типа голова зникла, чи що? Я порекомендовала немедленно отправить ее в больницу святого Минго. Мунго. Отчасти ввиду того, что такое заболевание требует безотлагательного лечения, а также по той причине, что вокруг нас вился почти безголовый ник и без конца стенал о том, как ей повезло. Это очень отвлекает, и если в дальнейшем он станет мешать мне при осмотре других безголовых учеников, я буду вынуждена попросить директора принять меры. Дополнение. Пациентка уже выздоравливает, и скоро выздоравливает, голова вырастает, чешу, и скоро сможет вернуться в замок. Занятный факт. Ник теперь меня избегает. Очень похоже на детскую обиду. Оце хвороба. Такий бац, у тебе захворав, коротше, і в тебе голови немає. Так що корона це ще таке, дитячий лепет, чесно кажучи. А, до речі, це кімната, мабуть, лікаря якогось. Логічно предположив я. Так, давайте мелкі завдання довиконую. Оце про ключі. Про ключі у нас сюди. Кудись, наприклад, сюди. Давайте переміщуся. Блін, ну це хвороба, да? А як же ж чихати, як у тебе голови немає? Ти навіть чихнути не можеш. Так, де ця Неллі? Як до неї потрапити і чому мене не веде до неї? Веде, здається, мені сюди. От погано бути магом, то що в магла, мабуть, такої хвороби немає. А у магів, бачите, яка хвороба, голова зникає. Ой, жесть якась. Ржака. А раніше не було цього руководства. Фонтан в центральному залі. Багато украшений фонтан з Раз, два, три, блін. Хочеться поскоріше прочитати, щоб цей стрім бо скоро завершувати. А ну не виходить. Багато украшений фонтан з іскусно, блін, іскусно. Я такого слова, блін, не можу вимовити. Вырезанными статуями обитателей волшебного мира, в том числе с каменными сиренами, обрамляющими основание фонтана. Отак от. Прикольна історія була б, якби я прочитав одразу. Але не вийшло. О! Не хотіли випускати. Бідняха все стоїть, жде, поки їй про ключі доповім. Hello, Nelly. Actually, I found all of the keys and opened my house chest. Oh, wonderful. What did you find? I found a rather interesting costume. Brilliant. Well, thank you for solving that mystery for me. I always wondered what those keys would lead to. Так, завдання з ключами виконано. Давайте візьму завдання з демідесками. Отак от сюди. Не знаю, Бодь, відсотків, мабуть, 93. 92, дивіться, майже вгадав. 92%. Пройшов небагато.
За сьогодні 2%, коротше, пройшов. Hello, Mr. Moon. Oh, greetings. І знову одне те саме. Some more of those demiguise statues. I actually have some moons for you. Dear me, you have been busy. Incredible. Thank you. You're ready for the final Alahamora lesson. With this knowledge, no lock shall ever stand in your way. You have done all I asked. I only wish I knew who put those statues everywhere in the first place. Alas. If you do find more, please feel free to remove them. You'll be doing your caretaker a huge service. And if I ever find out who the bully is behind this cruel trick, I shall let you know. Thank you once again for your assistance and tenacity. Now that you've mastered Alahamora, no lock is unbreakable. But do feel free to keep finding demiguise statues and removing those moons. Тобто демідески все ж таки ще є розкидані по світу, але, в принципі, по суті, я виконав завдання. Ждіть новостей від Гледвіна Муна. Тобто він ще нам щось, якісь новини скаже. Тобто завдання не повністю виконане. Але вже можу замки 3-го рівня відкривати. Це, в принципі, радує, чи як сказати. Це добре. Так, що, буду завершувати, мабуть, свій стрімчик, а наступного разу вже піду по цьому ось головному сюжету. Повернуся в зал картографії, тому що, мені здається, там зараз буде дуже довга розмова. І... Хоча... Ні, це так. Так, давайте я... А навіщо ти перемістився? Я хотів, думаю про одне, а роблю друге. Так, не це натиснув. Отак от, здається, да. Отак от. Що у нас тут є? Опача. Дивіться, я виконав. Цей переміг 100 темних цих магів, чи як їх назвати. І тут виконав. Крутяк. Побідіть топіроєк. Топіроєк я не победив. Треба шукати у цих лягушок. Победіть печально известних врагов. Це хто такі? Печально известні. Всі ті, кого я побідив, вони печальні, да? Тролі. Дворяги. Дворняги, чи як там. Так, що у нас тут? Знову якась штучка, от кристальчик. Це їх треба вставляти там в одяг, здається. А де ще один? Чому? Ага, ось, все, бачу, ще один. О, із іспитів отримав мітлу новеньку собі. Мабуть. Я хотів кімнату, виручай кімнату, ці ось повідкривати із знаками питання речі.
Ваші ячейки кругового меню інструментів заповнені. А, нічого собі. Оце оці ячейки заповнені. Також же ж у мене оця. Порожня. Ну і ладно. Так, добре, буду завершувати. На сьогодні досить. Дивіться, друзі, завтра я не знаю. У нас наче є графік відключення світла, але його і немає. Тому якщо завтра буде увімкнуть світла, тобто світла не буде днем, але його увімкнуть до 5 години вечора, то завтра буде стрімчик також по Хогвартсу. Якщо не увімкнуть світла, то ж будемо чекати підходящого дня такого от. Що ти, Бодя, писав? Та ні, Бодь, вона довгенька. Це який у нас уже 25-й стрімчик? 25-й стрімчик. Довгенька ігра, Боді. Не знаю, та я і небагато по сюжету наче проходив. Я більш допоміжні завдання там якісь виконував. По сюжету це ми з оцим Рукудом подралися. Це було десь, може, я не знаю, з півгодини, з годину, чи скільки я по сюжету пройшов. Отак от. Я зберіг чи не зберіг? Не зберіг, здається. 46 годин, бачите, взагалі в ігру грав. Пише. Дякую за перегляд. Всім гарного вечора і, мабуть, мирного неба над головою. Я цього ніколи чомусь не казав, але всі ми і так розуміємо, що зараз треба берегти себе. Берегтись себе і рідних, отак от. Всім гарного вечора. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і ділитися моїми стрімами. І переходьте по посиланню в описі в телеграм-канал. Я продаю там ігри на дисках, намагаюсь продавати. З цим всім грьобаним світлом то не виходить. Все, всім пока.